Давай перелічимо список гостей, чи ми нікого не забули? Давай, ми двоє, так. Іра, Орися, ще Юля і Оля. Ти що, знущаєшся? Ти хочеш собі весь день народження зіпсувати? Вони ж ненавидять одна одну. Якраз нагода їх поморити. Але ти смішна. Не розумієш, чи що? У мене таке відчуття, що залізну палицю зігнути в вузол легше, ніж переслухати їхню сварку. О, не перебільшуй. Залізо – це не пластилін. А допомогти дівчатам знайти спільну мову – це цілком реально. А давай я тобі доведу, що часом залізо податливіше. Ще майже століття тому розділити шматок товстого металу було досить складно. Проте історія обробки цього матеріалу почалася значно раніше. А знаряддя праці та інші приладдя із заліза ще й свідчили про високий статус їх власника. Перший раз почули людство про метал ще в Єгипті. Тільки тоді не знали, що це метал. Воно з'явилося десь з метеоритів, ну це було залізо фактично. І цікавий факт, було дорожче, ніж золото. Перші знахідки з металу були втіленням простого ремесла. Часу відтоді промайнуло вдосталь, та ковальська справа не зникла, а плавно переросла в художню обробку. Взагалі, залізо – унікальний матеріал. Я можу сперечатися зі всіма, хто працює в галині, в склі, що залізо крутіше. За часів древніх цивілізацій залізу приписували навіть містичну роль. А давньогрецького бога Гефеста, покровителя вогню, зображали саме ковалем. Отож, як за наших часів із магії вогню та металу створюються справжні художні витвори, маємо нагоду повчитись. Ну що, дівчатка, пропоную вам одягнути робочий одяг і попробувати метал руками. Ну, не в прямому розумінні, а з інструментом. Це називається горно. Це найважливіший інструмент в кузні, в будь-якій. Якщо нема горна, немає кузні. Тому що це місце, де нагрівається заготовка до тої температури, щоб перетворитися на м'який матеріал. Без нього ніяке залізо неможливо ні розклепати, ні зігнути. Беремо дріт, так, засовуємо його в горно, нагріваємо до такого аж не червоного, а білого. І починаємо розклепувати молотком на наковальні. Майстерність сучасного коваля більше нагадує роботу художника, який при цьому має добру фізичну силу. Бо ж замість пензлів різної величини, тут вам запропонують нічогенькі важкі молоточки. Ложи плоским, так? Так. І починай по краю, але рівною поверхнею. Ти б'єш боком, так? Я боком б'ю. Так. Та-та-та-та, давай. Це треба робити швидко, бо метал вистигає. Аби метал був слухняним у руках, процес обробки має бути максимально безперервним. Чим швидше майстер чергує роботу із розігріванням на вогні, тим кращим буде результат. Не криво? Так. Ну ось бачиш, трошки лінія тут іде крива. Треба так покласти її, ну, визначити, де центр приблизно цього пуза, і вдарити посередині. Так. Ну, добре. Ну, практично добре. Ні, практично добре. Все, можна в принципі його знову гріти. Ну що, дивись, як в мене гарно виходить. Бачиш, що можна зробити залізо? А я ж штучка. Я теж хочу спробувати. Така штучка. Зважаючи на те, що ексклюзив нині у моді, з допомогою подібних вмінь можна створити безліч оригінальних речей. А освоївши всю систему, оволодієте навичками як мінімум трьох професій – художника, коваля і дизайнера. Зараз згинаємо буквою «Г». Спочатку десь приблизно сантиметр, так? Може трошки два. На краю наковальні. Трошки рівніше треба ставити, ось так. З цієї сторони, так. Так, добре, перевертаємо знов, ось так, і чуть-чуть піднімаємо, так? І беремо цей край, закручуємо. Одну секунду, можна?
треба контролювати, щоб він плавно загинався. І це ніби балансувати на велосипеді, тільки на маленькому. А загалом знання технологій приправлене бажанням і творчою уявою, і освоїти цю справу під силу навіть дівчатам. Ну, дівчатка, як ви? Я бачу, справилися. Ну, якщо ви зробите ще таких штук 20, я вас візьму в підмайстри. Ого. Але взагалі для нормальної брами таких валют треба, ну, мабуть, 50. Ого. Тільки з трошки товстішого металу. В разів так 3. Але взагалом ви з завданням справились, молодці. Можна буде повісити на це щось. Так, абсолютно правильно. Після освоєння роботи з простими елементами традиційно завдання ускладнюється. Але тут вже знадобиться ескіз як орієнтир майбутнього витвору. Кожний малюнок просто сам по собі дуже різний і незвичайний. Так, дякую. Але ви знаєте, до кожної з цих малюнків є ще дуже багато, можливо, пачки маленьких ескізів. Отож, для тих, кому до душі клопітка творчість, ковальське мистецтво – те, що треба. А з такими вміннями в житті не засумуєш, з голоду не помреш і не замерзнеш. Знаєш, ти була права. Я й не знала, що ковальське ремесло є така цікава справа. То чи не була я права? А, ти знову про дівчат і все ж таки не можу з тобою погодитись. Але ж ти обіцяла. А тепер спробую тебе переконати, що інколи стороння допомога не буває зайвою. Мабуть, кожному з нас, незалежно від свого характеру, доводилося ставати учасником суперечки, яка, до речі, не завжди є негативним проявом емоцій. Часто за таких обставин з'являються й нові ідеї. Та коли дискусія набуває забарвлення конфлікту, досить часто на шляху його вирішення учасники потрапляють в глухий кут. Конфлікти є дуже поширеними в підлітковому середовищі, це віково закладено, що діти конфліктують, сперечаються, так вони набувають життєвого досвіду. Завдання просто медіатора, посередника – грамотно вирішити, допомогти, вірніше, опонентам вирішити конфліктні ситуації. І, до речі, діти в цей час є більш авторитетними для своїх однолітків, і тому такі конфліктні суперечки, конфліктні ситуації вирішуються і легше, і оперативніше, і з хорошим таким життєвим досвідом. Добре, якщо ті, хто не дійшов згоди, з часом забувають про непорозуміння. Та коли ж образи, як невилікуваний вірус, прогресують, з'їдаючи товариські стосунки, варто звернутися до своєрідного лікаря. У даному випадку – медіатора, який допоможе розв'язати суперечку. Якщо тебе образили, завдали шкоду або сам почуваєшся винним, хочеш примирення, але не знаєш, як діяти, готов сказати пробач чи прийняти вибачення, потребуєш допомоги, щоб помиритися, то ми тобі допоможемо. Тобто тобі допоможе медіація, що є вирішенням конфліктів за допомогою третьої нейтральної сторони – медіатора. А медіацію проводимо ми – гімназійна служба порозуміння і медіатори – наші гімназисти. А як це може відбуватися? Для прикладу, типовий випадок зі шкільного життя, де усе серйозно, наче на судовому засіданні. Я розумію, що сюди вас привела суперечка, певне непорозуміння. Я готова з вами лише поговорити про це, тобто поспілкуватися, шукати, хто з вас винний, хто правий в цій ситуації, абсолютно не буду. Прошу вас, слухайте один одного уважно, не ображайте під час бесіди один одного. Кожному я дам можливість виступити і висловити свої думки. У нас майже місяць. Нам сказали придбати калькулятор. Мені батьки придбали його зразу, а Олег вирішив, можна так сказати, почекати з цим. Тому що він вирішив, що дуже можна просто позичити когось із друзів. Оскільки ми сидимо з ним з одної парти, я позичила йому свій калькулятор. А сама на цей час я вже завдання зробила. Коли я повернулася з їдальні після уроку, спитала, де мій калькулятор. Олег сказав, що він мені його віддав. Я поклав його на парту. Ми домовилися, що... Але я його не знайшла. В нашому випадку кожен з опонентів впевнений у своїй правоті, що й посприяло переростанню суперечки у конфлікт. Роль медіатора у цій ситуації – зберігати нейтральність і стежити, щоб кожен мав можливість висловитися.
Після цього відбуваються розповіді сторін. Медіатор вислуховує кожного з конфліктуючих та перепитує, чи правильно зрозумів він. Після цього обговорення шляхів розв'язання конфлікту. Медіатор ні в якому разі не натякає і навіть не допомагає знаходити шляхи конфлікту. Натомість він розпитує конфліктуючі сторони, і вони самі шукають шляхи вирішення. Ну, як сказала Аліна, ми сидимо за партою, нам сказали купити калькулятор. Я ще не встиг купити, в мене не було на той час можливості. Я в неї попросив позичив калькулятор. Покористувався, в той час вона пішла вже на перерву. Я коли закінчив користуватися ним, поклав її на парту, оскільки вона потім прийшла б його і забрала. Я не думав, що вона, що хтось може його забрати навіть. Його не міг ніхто забрати, бо він лежав в неї на парті. Я не знаю, чи вона його кудись поділа, може, і на мене вирішила сперти це все. Там, де двоє осіб у вирішенні проблеми керуються емоціями, раціональне мислення тихенько дрімає. Тож медіатор, як сторонній спостерігач, у цей час помічає значно більше. Уявімо, що конфліктна ситуація – це айсберг. На перший погляд ми бачимо тільки 10% айсбергу, тобто позиції конфліктуючих сторін. Але коли ми зануримося глибше, ми побачимо 90% айсбергу, тобто інтереси людей. Ключ до успіху – переключити дискусію від позиції до потреб та інтерес. Питання – для чого? Чому? Олег, ти почув Аліну? Почув. І що ти про це думаєш? Ну, я розумію її, звичайно, але я не бачу тут своєї вини. Я залишив їй калькулятор, яким покористувався. Я їй вдячний за це. А те, що він зник, це вже не моя вина. Я вважаю, скільки він винен, то він повинен повернути або знайти, або купити новий мій калькулятор. Чого я винен? Я ж його не забрав собі, не викинув, ні комусь віддав. Я залишив його в тебе. Але після тебе я його в себе не бачила. Не знаю. Ти мені не віддав його суто в руки. У вас є якісь ідеї? Зараз Аліна говорить про можливість відкупити і повернути її калькулятор. Як тобі така ідея, Олег? Я не знаю. Можливо, я повинен, що не віддав їй прямо в руки калькулятор, але ну, не я ж його забрав, не я його загубив. Ну тоді, в принципі, я пропоную хоча б відкупити калькулятор на дві половини. Одну половину оплачує Олег, а другу половину оплачую я. Або спільними зусиллями знайти того, хто взяв наш калькулятор. Ну, мій калькулятор. Отже, Аліна говорить про те, щоб ви спільно все-таки купили вже спільний калькулятор, яким будете користуватися далі на уроках алгебри та геометрії. Як ти ставишся до цього? Я згоден. Як бачимо, основне завдання медіатора – за будь-яких обставин контролювати атмосферу відносин між опонентами. І тим самим бути ненав'язливим прикладом ввічливої бесіди. Отож, хочете вирішити питання – подбайте, аби вас не просто слухали, а справді чули. Метод роботи у колі є досить таки старим. Він пішов із Північної Америки, і тоді індіанці передавали так звану люльку миру. І особисто я думаю, що коло є найефективнішим попереджувальним видом роботи, тому що тоді людина найбільш відкривається. Який метод для конкретної ситуації потрібен – обирати вам. Як варіант, подібну службу порозуміння ви з однолітками цілком можете створити і у своєму навчальному закладі. Так прикольно, можна спробувати себе у ролі такого собі судді. Бачиш, а хтось сказав, не втручайся. Все, беру свої слова назад. От і добре. Що ж, наче все придумали. А хіба? А що ж я одягну? Знайшла проблему. Ти що, давно в свою шафу не заглядала? В тому річ, що варіантів безліч. А чим здивувати гостей? Хіба все і одразу одягнути? Ну так ти точно всіх здивуєш. Але знаєш, що головне, було б на що надягати? Як це? Ну розумієш, кожен образ потрібно вміти подати. От чого варто повчитися.
судячи з того, як хтось сидить, стоїть чи просто тримає руки і ноги, можна отримати чимало інформації. До того ж, інколи навіть гарні риси обличчя чи красивий вишуканий одяг не справляють жодного враження, якщо вони не відповідають манері молодої людини триматися. В першу чергу, гарна постава – це гарний зовнішній вигляд. Це така внутрішня гармонія, коли людина впевнена, коли людина достатньо так комфортно відноситься до себе, коли людина достатньо комфортно і відкрито відноситься до світу. Тому що якщо плечі, наприклад, сутулі плечі, опущена голова, значить вже щось там всередині, вже щось там не зрозуміло, ну, вже якісь є проблеми. Коли серед натовпу з'являється танцівник, не помітити його буде складно. Адже бездоганна постава говорить сама за себе. А професійні хореографи, як і решта громадян, теж спочатку вчились повзати, стояти і вже згодом рівно тримати спину. Тож кілька вправ до системи ранкової зарядки варто запам'ятати. Далі ще вправи, які допомагають укріпити м'язи спини. Це різні нахили корпусу в різні сторони. В сторону, вперед, назад. Тож дуже важливо для здоров'я і для гнучкості хребта, і для здоров'я, для, ну, здорового функціонування спини. От. А всі види, от дуже багато вправ, в принципі, лежачи можна порекомендувати. Лежачи на животі, піднімати руки за голову, ну, в такому положенні, да? І піднімати голову і плечі наверх. Ми, з одної сторони, ми качаємо м'язи спини, а з другої сторони, ми еластичність хребта ніби як покращуємо і прогинаємо хребет. Гнучкість хребта покращує. От, такі. Можна теж лежати на животі і намагатися носками доторкнутися до голови. Танцювальні тренування – хороший спосіб закріпити стрункий стан на довгі роки. А для досягнення просто таки приголомшливого ефекту можна поєднувати заняття хореографією із навичками дефіле. Сьогодні я вам розкажу, як правильно рухатись не тільки на сцені, а й в повсякденному житті. Тому у вас буде маленький майстер-клас від мене. І почнемо з того, покажіть, будь ласка, мені, як ви рухаєтесь на вулиці, на дискотеці, на як ви заходите в кафе чи в будь-яке інше місце. Ну давай, Діана, ти перша. Ну давай, на 3-4, так? Коли часу на заняття вже немає, а справити гарне враження все ж потрібно, є ще один експрес-спосіб. Давайте собі установку «Я юна і бездоганна леді». І ви помітите, як тіло само знайде потрібну позицію. Почнемо з того, що коли ви рухаєтесь, коли ви йдете, у вас обов'язково має бути рівна спина. Для того, щоб показати правильне положення спини, я вам пропоную такий маленький невеличкий рух. Ми згинаємось і вирівнюємось. Плечики в нас йдуть назад, і ви ще більше прогинаєтесь. Ось це у вас рівна спина. Під час ходьби працюють усі м'язи тіла. І дуже важливо, аби кожен рух, крок, погляд гармоніювали між собою. Неважливо, чи це на подіумі, чи це в житті, ви ніколи не маєте опускати очі. Коли ви опускаєте очі, це означає, що ви в чомусь не впевнені, що ви про щось задумані, краще ходити з піднятою головою. Тому, коли ми йдемо і дивимось на трішки вище рівня очі. Спробуємо. Поряд із зовнішньою манерою триматися, тренується ще й внутрішня дисципліна. Коли ж ці дві складові співпадають, це вже ознака професіоналізму. Зараз ви можете стояти в будь-якій для вас зручній позиції, не обов'язково в презентації в моделі. Давайте зараз почнемо з верхньої частини. Ну і, звичайно, я думаю, що як ноги приставляти, ви вже пішли разом. Вверх дивимось, не опускаємо очі вниз. І не моргаємо. Зупинились. Повернулись. Тільки давайте зараз будемо повертатися в півоборота, щоб показати ваші плечі, спину, наскільки вона рівна. І йдемо назад. Повернулись. Ось так, якщо ви будете робити повороти вперед-назад хоча б кілька разів на тиждень, за якийсь час вас теж вирізнятимуть з-поміж інших. Зі свого досвіду можу порадити, якщо в дівчини, в жінки гарна постава, її можна вирізнити серед сотні. Не обов'язково мати гарний якийсь одяг там, чи привабливі риси обличчя. Просто якщо дівчина йде з
впевненістю, з гарною поставою. На неї набагато більше звертають увагу чоловіки чи хлопці. Тому працюйте над собою і над своїм зовнішнім виглядом кожного дня. Це запорука успіху. Стрункий стан та гарна хода можуть стати вашою неповторною перевагою, адже погодьтеся, як приємно справити враження вже з перших хвилин та впевнених кроків. Ти думаєш, моє дефіле оцінять? Ти що сумніваєшся? Нову ковтинку можна не помітити. А от згорблений стан навіть сукнею від Версачі не прикриєш. Так, і сперечатися не буду. Невже ми нарешті знайшли спільну мову?